Ефір «Файного ранку» продовжується. Дякую, що залишаєтеся разом з нами. Зараз у нас на прямому включенні Андрій Слонецький з Австралії. Отож, вітаю тебе, Андрію. Знаю, що у вас зараз вечір. Але ж розкажи нам, будь ласка, яка ситуація зараз в Австралії з карантином і в якому місці ти зараз знаходишся? Привіт, Влад. Я живу зараз в місті Сідней, це є штат New South Wales. Карантин тут почався десь спочатку березня. Тобто його оголосили, а кінцевої дати карантину поки що немає. Що зразу замітно стало, то що позакривали сполучення авіасполучення, тобто країна повністю закрита. 90% всіх рейсів авіалініями заблоковані і 60% рейсів між штатами теж закриті. Заборонені також пришвартовування великих лайнерів, так як в Сіднеї є велика парковка лайнерів, яка знаходиться прямо в центрі Сіднея, зразу біля оперного театру, тобто це дуже приваблює туристів і нереально багато людей сюди приїжджало колись. І навіть оцей лайнер Princess Diamond, Diamond Princess, ти пам'ятаєш точно назву, він тут був до того, як він попав в карантин. І десь приблизно ще 2 тижні назад можна було побачити, як в затоці в Сіднеї просто багато лайнерів стоять, скажімо так, в нейтральних водах, тобто вони не можуть припаркуватися, бо на 30 днів їм заборонили в'їзд. Зрозуміло. Чи володієш ти, Андрію, статистикою, скільки зараз на даний момент в Австралії є хворих на коронавірус і чи є люди, які вже одужали? Якщо говорити на рахунок статистики, то хворих тут чуть більше, ніж 5 тисяч. Виздоровило десь 300-400 людей, вроді би 340 було, наскільки я пам'ятаю. От, і померло 25 людей. Ну, влада каже, що колись в день хворіло приблизно 500 людей, зараз вже менше, там 300-400, тобто йде відносно, кожен день появляється нових захворюваних людей, все ж таки менше. Так що є мінімальні оптимістичні надії. Зрозуміло. Які терміни карантину в Австралії на даний час? Ну, якщо говорити на рахунок термінів карантину, то його просто ввели десь на початку березня. От, я навіть не знаю точної дати, тобто тут паніка почалась давно, так що тут карантин вже був, тут вже карантин відчувався десь приблизно в лютому. От, а коли закінчиться, ніхто не знає. Ну, дають різні прогнози, навіть говорять про 6 місяців, 18 місяців, що буде, ніхто не знає. От, поки що просто країна закрита, є своєрідний, це називається локдаун. 29 березня вже прийняли 3 ступінь локдауну. От, так що всі сидять, в Австралію ніхто не може з туристів їхати, лише тільки ті, хто є резидентами Австралії або ж громадянами Австралії. Що скажи, будь ласка, Андрію, чи всі дотримуються карантину? Ну, якщо говорити, чи всі дотримуються карантину, то я думаю точно, що не всі. Але все ж таки багато людей серйозно до цього поставились. У супермаркетах розділені маркерами спеціальні лінії, де відстань між людьми тільки 1.5 метра. Тобто багато хто попереджає. Ходить муніципальна поліція, яка перевіряє відстані. От, до цього серйозно поставились. Антисептики є безплатні в супермаркетах великих, в ресторанах, в кафешках. Тобто з цим проблем нема. Хоча купити антисептики дійсно тяжко, але все ж таки безплатного їх є досить багато в доступі для людей. От, що ще такого? Маски тут, наприклад, багато людей не носять все ж таки. Не знаю, чи вона дійсно допомагає, маска не допомагає, це завжди спірне питання. Но тут маски, звісно, носять. Тут взагалі китайці, які живуть в Австралії, вони маски носять ще до карантину, так як вони вважають, що Сідней він є досить, скажімо так, багато викидів від машин, від фабрик. От, і вони в масці ціле життя. Я вже 5 років в Сіднеї і я бачу їх вічно в масках. Тому це все залежить від людей. Угу. Ще скажи, будь ласка, які штрафи за недотримання і які санкції застосовують до порушників карантину? На рахунок штрафів, тут от дивись, спочатку перша інформація, яка саме пролунала, коли от почалась велика хвиля от захворюваних людей, сказали, що в нашому штаті штрафи починаються від 17 тисяч доларів. Це грандіозна сума, це, не знаю, звичайному столицю треба приблизно робити 3 місяці на цю суму, може й більше. От. Но в сусідньому штаті, Квінсленд, там знаходиться місто Мельбурн,
От, там сказали, що там починається від 50 тисяч штраф. Ну, не знаю на рахунок такі цифри, нікого не зустрічав. Ну, от прямо сьогодні друзі мені позвонили, сказали, що в них на роботі зайшла поліція, почала перевіряти відстані от між людьми, чи люди дотримуються дистанції, і двох людей штрафонули по 11 тисяч доларів кожного. Тобто штрафи починаються від 17 тисяч, але штрафонули по 11. Тобто, яка логіка, не знаю. І говорив я з другом з штату Квінсленд, він сказав, що якщо без причини ти вийдеш по вулиці погуляти, навіть один, поліція має виписати штраф, ну, повне право виписати штраф, там 1600 вроді, доларів, сказав. А скажи, будь ласка, Андрію, чи є якісь обмеження по пересуванню містом чи країною? На рахунок обмежень в пересуванні, ну от це 29 березня ввели те, що більш ніж дві людини не можуть пересуватися по місту. Тобто, все ж таки, я так зрозумів, що гуляти не може більше, ніж дві людини. Ну, от на роботі працює, я знаю, 10-15 людей, просто має бути відстані між ними всіма. От, те, що я прочитав на офіційному сайті, що можливе зібрання до 10 людей максимум. І це писало про весілля, хоча всякі ресторани закриті, не знаю, як взагалі це діє, але на офіційному сайті була така інформація, що найбільше це дозволяється на весіллях до 10 людей. От, і ще було якісь зібрання там до 5 людей. Тобто я вже просто не пам'ятаю, бо я читав про це ще в неділю вроді би. Бо на рахунок того, що в машині також не може бути більше, ніж дві людини. Тобто зараз в машині має їздити тільки дві людини. Поліція тут досить серйозно цього ставиться. Тут поліція, тут не може, неможливо сказати там пробачте, не прочитав і так далі. Тут штрафи луплять зразу. Цікаво ще дізнатися, чи нема у вас браку на продукти харчування, промтовари, чи є у вас на щось дефіцит? На рахунок дефіциту, знаєш, це саме смішне питання, це як в всіх країнах світу, це туалетний папір. Причому мені здається, що почалася ця проблема іменно з Австралії або з Англії, тобто непонятно, хто з них з перших. Можна розказати невеличку історію, говорять через те, що перша країна, де почався карантин, це Китай. От, так як в Австралії дуже багато китайців, ну прям просто цілими районами вони живуть. Вони між своїми людьми почали контактуватись, і вони перші почали радити їм, що от в Китаї проблема з антисептиками, з туалетним папером, і от тоді в Австралії почали купляти туалетний папір. Ну, чесно, скільки я ходжу в магазин, щоб скупитися, я туалетний паперу ще не бачу. Хоча просто ще до того ми купили, у нас там є щось пару пачок паперу, ну, нам хватить ще на півроку, скажімо так. Но його я в магазинах вже дуже не бачу. Почали також скупляти всякі макарони. Консерви довший період були. От буквально 10 тижнів назад вони зробили обмеження тільки там по 4 консерви на людину. А так все є. Часто довозять навіть дефіцитний товар, зранку його купити можна. Тобто, якщо я їду з роботи ввечері, у мене немає часу його купити. А люди, які вдома, там хто бабців посилає. До речі, знаю, що м'яса теж певний період не було. І якщо супермаркет відкривався приблизно в 7 годині, то в 6.30 пускали пенсіонерів. Стояла поліція, суто кожного по паспорту або по ID-карточці пускали, і пенсіонери могли собі, скажімо так, поза чергою купити то м'ясо. А так все нормально, все продається, все супер. Угу. Зрозуміло. Ще, будь ласка, Андрій, скажи, як влада підтримує зараз лікарні? Ну, якщо говорити на рахунок підтримки лікарень, такої інформації в мене, на жаль, зараз немає. От, єдине, що я чув, що всі неї в один момент можуть обслуговувати приблизно 2000 хворих людей. Тобто, мені здається, що вони так відносно готові до цього. Це я говорю іменно про Сіднеї, тобто скільки ще інших міст є. Єдине, що знаю, що в Сіднеї є 5 лікарень, які провіряють на коронавірус, у них є тести. До речі, величезні черги там стоять, люди провіряються. Навіть ті, хто просто кашлять, вони всі рівно йдуть і провіряються. Тут провіряють відносно всіх. Не чув комусь, що давали якісь відкази. От. Я думаю, все ж таки Австралія до цього більш-менш готова. Все ж таки країна не є якось там економічно бідною. От. Так що такої спеціальної підтримки не думаю, що їм треба. Угу. Ну і завершальне запитання, Андрію. Як влада допомагає звичайним людям під час пандемії? На рахунок допомоги людям, які втратили роботу під час карантину, тут досить багато програм, я навіть не встигаю за ними слідкувати.
Перша новина була, що виділять всім, хто втратили раз 850 доларів. Ну так як карантин почав розвиватися, вони підійшли. Це коли була перша стадія. На другій стадії вони вже сказали, що взагалі в Австралії всі, хто без роботи, вони получають субсидію 550 доларів в 2 тижні получають. І під час карантину її подвоїли на 1100 доларів. От. Зараз вже на третьому етапі ввели ще інший закон, що якщо ти в 2 тижні заробляєш менше, ніж 1000 австралійських доларів, то тобі будуть платити 1500 доларів в 2 тижні. От. Тобто, може, ще щось поміняється. Ну, чесно, тут величезні черги. До цього цей Centrelink, це установа, яка видає оці допомоги. Вони зробили онлайн-підтримку, але сайт просто вже 3 рази повалили, люди масово накинулися. Тому що, як я вже казав раніше, приблизно 50-60% людей втратили свої роботи. Плюс, скажімо так, є сама паніка, і багато хто боїться якісь роботи починати, взагалі щось робити. Тому от, держава все ж таки допомагає непогано. Я вже сам, так як я резидент, я можу податись на цей, на допомогу. От, так що чекаю, поки що в мене робота ще є, якийсь там тиждень-два, а якщо роботи не буде, то також буду ставати на допомогу. Все ж таки ця допомога, вона є вагомою, так 1500 доларів, ну, це може нормально собі прожити, так як все закрите, це адекватна сума для людей. Дякую за інформацію. У нас на прямому включенні був Андрій Слонецький, наживо з міста Сідней.